ДТП у середмісті Хмельницького. Швидка зіштовхнулася з двома автівками. Дивом залишилася живою. Вибило вікна та пробило дах будинку, в який вчора влучили уламки збитої російської ракети. Двоє істориків з Вінниці тримають екоферму, де корів не доїть та не відправляють на скотобійню. О 8:40 ранку на перехресті вулиць Свободи і Прибузької, що в обласному центрі, сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох автомобілів та карети швидкої. В результаті остання перевернулася. Вони виконували свою функцію, транспортували важкохворого пацієнта до лікувального закладу, пересувалися з прозблисковими маячками, їх не пропустили на перехресті, і завдяки цьому сталося ДТП, де в машині знаходився пацієнт супроводжуючий, а також члени бригади кількістю трьох медиків. До Хмельницького міського травмпункту звернулися особи віком від 40 до 65 років, розповів травматолог-ортопед Максим Гуменюк. Звернули в травматологічний центр четверо осіб, троє працівників швидкої медичної допомоги та один пасажир з легкової машини. Під час огляду було виявлено забої м'яких тканин, переломів немає. За словами начальниці сектору комунікації Головного управління Нацполіції в області Інни Глеги, матеріали по ДТП в єдиний реєстр досудових розслідувань передані не були. Направили на розгляд до патрульної поліції. На час підготовки сюжету до ефіру до управління патрульної поліції області матеріали по ДТП не надходили, розповіла Суспільному старша інспекторка прес-служби управління Вікторія Тимощук. Валерія Ковальчук, новини на Суспільному, Хмельницький. Захищаючи Україну, загинув військовослужбовець Хмельниччини Сергій Вінярський. Чоловік родом з Чемеровець. Сергію було 41 рік. Цю інформацію підтвердив голова Кам'янець-Подільської районної ради Михайло Сімашкевич. За його інформацією, Сергій проходив службу за контрактом в одному з інженерних батальйонів. Про дату та час прощання з бійцем повідомлять додатково. Стало відомо про ще одного загиблого бійця Шепетівської громади Руслана Плахова. Чоловік 1976 року народження. Цю інформацію підтвердили у Шепетівській міській раді. Руслан Плахов загинув 30 жовтня під час виконання бойового завдання. Інформацію про прощання з бійцем в Шепетівській міській раді обіцяють оприлюднити додатково. Біля будинку 74-річної Зінаїди Кохно її діти винесли та перемивають всі речі, що покрились сажею внаслідок пожежі, яку спричинили уламки збитої вчора російської ракети. В жінки вибиті вікна, пробита шиферна покрівля, згоріла побутова техніка, кімната вся покрита сажею. Розповідає, вижила дивом, бо за кілька хвилин до падіння уламків зайшла до хати пити чай. Пити чай, раз тільки хліба відкусила з маслом. Раз відкусила, і щось як зашипіло, і факел якийсь червоний. Я думаю, що це таке? Хлопчики граються ще з самого ранку, ще кидають петарди сюди в хату. Грають. Коли воно не, воно шипить, і так, з телевізора вогонь, з холодильника вогонь в хату весь. І горить, і все горить, і я не знаю, що робиться. І чую крики вже на дворі. Вогонь з хати Зінаїди Кохно побачила її донька Оксана Кушнір, яка проживає в сусідньому будинку. Розповідає, поки бігла до палаючого будинку, думала, що мати, яка перед тим підмітала подвір'я, загинула. Вона плювалася вогнем, оця ракета, чи це кусок ракети, що це впав. Все, прибігла, воно ще горить, сюди вогонь шурує, перескочила якось тако через вогонь, і я просто почула, що там якесь движення. Мама, ти жива, мама, ти жива. Вона жива, цей туше, кружечкою туше вогонь помаленький. В коридорі було відеречко з водою, і вона черпнула і на холодильник, і на телевізор ляє, бо холодильник і телевізор. А кусок осколок цієї ракети в хаті. Гасити пожежу збіглись всі сусіди, пізніше приїхали рятувати. Рятувальні служби та правоохоронні органи рештки ракети з подвір'я забрали. Мені навіть не то, мені зараз навіть не віриться. Мені здається, що це казка якась і що це якийсь сон. Збитки, нанесені падінням уламків, компенсують за рахунок місцевого бюджету, розповідає голова громади Сергій Волковинський. Після створення комісії буде складений акт пошкоджень. І ми надіємося, десь орієнтовно від 10 до 20 тисяч ми зможемо надати матеріальної допомоги. Голова громади каже, звертатиметься до благодійників, аби придбали жінці нову побутову техніку. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.
Станом на 1 листопада від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 72 470 російських військових. Противник втратив 2698 танків та 5501 бойову броньовану машину. Збройні сили України знищили 1730 артилерійських систем, 383 реактивних систем залпового вогню та 197 засобів протиповітряної оборони. Від 24 лютого українськими військовими знищено 276 літаків, 1415 безпілотних літальних апаратів та 257 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн – 4143 одиниці, спеціальної техніки – 154 одиниці. За 251 день повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 16 кораблів та катерів, збито 397 крилатих ракет. Це пледик, це коробка. Її дочка Sailor Moon, така з сердечком на лобі. Це біленька ромашка, то біленька, то що йде з того боку, це коза. Корова-коза. Фермерка Анна Нечепорук розповідає, як назвала своїх корів. Їх у неї зараз 23. Кожна має кличку. Тварини увесь рік живуть під відкритим небом. Їх не доять і не вбивають. Вирощують на продаж під корову. Така моя дівчинка, моя красуня, Мартуська. Ну, тати, що? Бичків в мене один дорослий, борзий, біткоін, подросток і 7 отаких тих пупсиків цьогорічні. 5 теличок цьогорішніх і минулорічніх 4. 2 цапи бейме і кінь-зірка. Ми ними нічого не робимо, просто вони в нас для краси. Анна Нечепорук каже, тварини випасаються на полі площею 12 гектарів. Зараз їх контролює електронний пастух. За словами Анни, цю справу вони з чоловіком перейняли від бабусі 2 роки тому. Їх ніхто, тих корів, вже останні роки не доїв. А тут приїхали ми, такі розумні, телятко забрали, наче апарат вчепили до корови доїм. Той наш доїльний апарат літав по всьому хліву, тому ми вирішили не відлучати телят від корів, і в нас телята всі цього року вирощені на коров'ячому ГВ. Одна із освіт Анни – юрист, але тепер жінка вміє приймати пологи у корів. І от ми приймаємо пологи, оцих перших 2 години вони найвідповідальніші, тому що треба проконтролювати, як телятко народилося, подивитися, чи все з ним добре, дуже швидко видаєте корову і ось цим молозивом нагодувати теля. Анна та Тарас Нечепоруки за освітою історики. У село на Дережнянщині переїхали під час карантину з Вінниці. Тарас Нечепорук каже, тут він прокидається разом із сонцем. Зимою мені треба вставати залежно від того, коли просипаються корови, тому що вони зимою прокидаються і одразу кудись йдуть мандрувати, в ліс пастися. Так як на зиму у нас не вистачає території, ми їх годуємо сіном, але вони звикли до того, що вони постійно рухаються і пасуться. Я виходжу разом з ними, у них є GPS-трекери. Сіно зберігають у нежилих будинках. Їх сім'я тут придбала 10. У селі заселених ще є 9 хат. До найближчого магазину 5 кілометрів. Анна каже, не жалкує, що переїхала сюди, бо під час війни приймала вимушених переселенців. Ні разу я ще не пожалкувала про те, що я переїхала. Далі почалась війна, і тепер я зрозуміла ще більше, що я на своєму місці. Тому що від початку війни до нас, в нас було більше 40 людей. Свій будинок сім'я ремонтує. Поставив бойлер, пральну машинку, і в мене гаряча, холодна вода, туалет, душ, в мене все в будинку. Воду для тварин беруть зі свердловини в бочки. Крім корів, розповідає Тарас Нечепорук, вони тримають качки, кури та цесарки. Корм для тварин частково купують. Там 50 на 50 виходить. І купуємо, і що встигає, то сам заготовляє, тому що часу мало, і такої техніки у мене немає великої. У мене звичайний мотоблок з косаркою і з граблями. То я вже останній свій виводок цесарок, бо я їх інкубую всіх продала, щоб мене лис їх не з'їв, бо це було дуже обідно. Я стояла по годиннику, 6 годин лис біжить з лісу на мене. Тарас Нечепорук каже, у майбутньому вони з дружиною планують розвивати зелений туризм та проводити екскурсії. Вікторія Мельник, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. У цьому сільському будинку на Хмельниччині проживає родина переселенців з 11 осіб, 8 дорослих та 3 дітей. Жителька Маріуполя Вікторія показує, як облаштувалися. Це кухня у нас, ми тут їмо. Ми облаштували під нашу велику родину, 2 стола соєдинили. Тепло в нас, ми зробили групку, хлопці наші, тут було розібране все, вони положили. Тут у нас дровяний котел. Дровами топимо. Хлопці переробили, так як він несправний був.
Жінка згадує, як виїжджали з окупації. Було дуже важко, дуже багато було машин, колона їхала. Добре, що було саме колони, тому що по одній машині їхати дуже страшно було. Дуже багато блокпостів було, ну, щоб так не збрехати, я точно не пам'ятаю, скільки було, ну, близько 15 блокпостів точно було. Це, тобто, ну, так приїхали чуть-чуть і все, опять вони стоять. Хлопців роздівали, на татуювання провіряли, речі шерстили, забирали цигарки, ну, таке, що їм потрібно. Квартира Вікторії частково пошкоджена, говорить жінка. Повилітали вікна, двері, балкон. Там дуже прильот якраз був, ми на 7-му етажі, а прильот був 9-й етаж, вугол якраз наш. Тобто воно не погоріло, не спалахнуло, а саме прильот ударної волни. За словами Вікторії, у селі, де облаштувалася родина, жителі постійно допомагають, чим можуть. Ми не знаємо, якось не звикли до такого, нам незручно, але... В нашій ситуації ми взагалі ні від чого не відмовляємося, живемо тут всі разом, друг другу допомагаємо. Семикласник Тимур показує своє робоче місце, де він вчить уроки. Люблю грати в футбол. Мій улюблений предмет – це фізкультура, тому що ми зараз проходимо тему футбол та інформатика, тому що я добре розбираюся в комп'ютерах. От зараз я навчаюся на дистанційці сьогодні, але я через день навчаюся. Один день в школі, другий день на дистанційці. Разом із сім'єю на Хмельниччину переїхала кішка Моня, каже Тимур. Це мої тьоті люди, кішка. Вони її знайшли на вулицю, потім забрали додому, помили, і вона тепер живе вже десь 11 років. З нами. По допомогу до благодійного фонду «Карітас Хмельницький» сім'я Вікторії звернулася у вересні місяці, розповідає кейс-менеджерка благодійного фонду Зоряна Моташко. Я до неї перетелефонувала, назначили зустріч, вони прийшли всіма чотирма сім'ями. Зазвичай йде опитування, заповнення анкет, вони описали свої потреби. Першу гуманітарну, зазвичай стандартно нашу продукти і побутову хімію сім'я отримала ковдри, постільне білье, білизну з каструлями, і в них був запит на дрова. Окрім дрів, велика родина потребувала меблі, каже працівниця фонду. Сьогодні ми їм завдяки допомоги людям змогли привезти дитяче ліжечко, столик, торшер декоративний, бабуля щиро передавала, і полички, килим і телевізор. Валерія Ковальчук, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соцмережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі. Спорту повертається в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.